Хмельницькому бійці ДСНС залучалися на відкачування води з однієї із місцевих шкіл. Окрім цього, через різкі пориви вітру на вулиці Щедрина, що у Хмельницькому, зірвало дах з приватного домогосподарства на площі майже 50 квадратних метрів. Надзвичайники надали допомогу щодо часткової реставрації покрівлі будинку, а також за допомогою гідроізоляційної плівки було перекрито пошкоджені ділянки.